З року в рік на високогір'ях Тячівщини та Рахівщини все рідше можна почути овечі дзвоники та мелодію трембіт. Місцеві кажуть, щороку на схилах полонини Апецької, що на межі Тячівського та Рахівського районів, літують кілька овечих отар. Зараз залишилась лише одна. Дорогою на полонину Апецьку ми поспілкувались із вівчарем Юрієм з Верхнього Водяного, що на Рахівщині. Чоловік розповідає, вівчарить уже 30 років. Колись водив отару із 600 голів. Зараз овець та кіз удвічі менше. У нас є 360 вівців, у нас є тут тепер четверо, ми йдемо тепер на пастбище, тут межі, потім будемо йти вверх на дойку, на обід. Цю отару овець такі з вівчарам на літування віддали господарі села Верхнє Водяне. Юрій та його помічники залишились єдиними на Апецькій. Каже, на боці Тячівщини була ще одна стая, але днями вони вирішили зійти в село. Та й водянські вівчарі вже збираються спускатись донизу. Адже високогірні луки вже не такі поживні для овець, як на початку сезону. Нема вівці, бувши. Були там другі з другого району. Пшет вниз. А чому? Та там лучше в мене тут. Я теж буду бігати, бігати. Тут вже паша стара, там вже мука немає. Праця вівчарів фізично важка і виснажлива, і далеко не кожен може йти в гори, щоб доглядати по кількасот овець та кіз. Пасти, пильнувати від хижаків, тричі на день доїти, готувати бринзу і вурду. Ми утром утром встаємо, йдемо, їх подоїмо, потім їмо і рушаємо їх у пастбище. Потім приходимо, обратно доїмо на обід. Потім обратно роблять хлопці сир, хтось росте там. Ми обратно йдемо, хто другі йдуть у пастбище. І так само вечором. Старше покоління ватагів скорочується, а молодь у пошуках кращої долі виїжджає за кордон. Але в майбутнє вівчарі дивляться з оптимізмом. Кажуть, поки є ще господарі, які утримують велике поголів'я овець. Без роботи не залишаться.